Я не знав, що в мене зараз взагалі презентація. Чесно кажучи, Гончарук мене взяв за одне місце. Ми приїхали сюди з концертом. 21-й гурт «Юкіс», де я є вокалістом і також музикантом. Ми в 21-й будемо робити годинну програму. От. А тут от виявляється, що мені Гончарук нагадав, що дійсно, що я письменник. І тут є книжка, з якою, власне, почалося видавництво «Люта справа». Гончаруче, правда ж, це перша... Гончарук, це ж перша книга вашого видавництва, правильно? Взагалі перша, да. Так що ми, я як письменник, ми ровісники з цим видавництвом. А поезія – це насправді наслідок такої пісенної діяльності музичної. Тому в основному це така, пісенна поезія, кожен з цих віршів. Можна зробити з нього пісню, а з багатьох уже зроблено. При тому, що як в двох проєктах, як в «Пирятині», проєкт «Пирятин музичний», так і в «Юкіс», який сьогодні буде виступати. Ну і дійсно, я, власне, думаю, то просто чого Гончарук такий прикольний, в шортиках, значить, пожилий видавець сидить, трезвий. А насправді це великий експериментатор, і з ним можна працювати, тому що видати книжку з розділами лірика і хуїрика, це, я не знаю, чи готове там видавництво «Старого Лева» на це там, академкнига яка-небудь. Да, тільки от, значить, люта справа. Тому я як поет-бруталіст, напевно, мені і не мав було куди діватися, тільки, значить, в лапи Гончарука. Да, такого класного. Так що якби не Гончарук, не було б тут письменника. Да, і він каже, з чого треба було почати? Дійсно, у нас був концерт в Києві, нещодавно гурт «Пирятин» виступав, і прийшов чувак, а в костюмі, значить, літературного героя з моєї книжки, власне, Павіана Томаса, це косплей. І хтось так влучно написав, що, може, дійсно, це в українській літературі не так багато авторів, котрих можна, косплеїти таким чином. Типа, і він прийшов не просто в костюмі мавпи, а він приніс кульок з буряками, да. І там було два буряки, тому що і в книжці було два. Чувак випав з таксі, кричав, п'яний. Ясно в масці, хто він такий, не зрозуміло. Ну це було так, приємно, що мавпа прийшла на концерт. Неймовірно. От, а ця книга насправді вона дуже експериментальна, вона така і лірична, і брутальна. Водночас там є вірші з матюками, ясне діло, є зовсім без матюків. Вона дійсно дуже лірична. Це для мене взагалі-то не характерно, але там у мене такий період життя, коли на мене навалився такий ліричний життєвий досвід. Я його відрефлексував, і насправді, Гончарук може не в курсі справи, а у мене взагалі-то готова ще одна майже збірочка поезії Гончаруча, яку можна буде видати, насправді теж така невеличка, прикольна, тому що мені подобається їздити, за Поріжжя і у Львів в тому числі. Мені взагалі поетом подобається бути найбільше, тому що це найпростіше. І музикант – це завжди залежність від інших, а це якийсь проєкт, це завжди складна логістика, а поет – це торбочка. А це видавець, да, це книжечка, і ти вже начебто якби помітна фігура на якомусь небосхилі творчому. От, давайте дійсно, я читану що-небудь, я напевно встану, а то я щось себе так некомфортно почуваю всі щілині і стоячки. Спробую. Не знаю, правда, з чого почати, з лірики чи з дітей нема. Хуїрики, напевно, з хуїрики, тому що вона теж лірична, як не дивно. Блін, незручно, що не можу плясу. Окрім того, що я поет Кучміст, один в Україні, таких більше немає, я пишу невеличкі поеми, присвячені Леоніду Даниловичу, їх вже накопичилася певна кількість. І от одна з них «Данилович 2», і у «Юкіс», до речі, є пісня. Пісня на цей текст. «Державу просто ошукати, але й вона тебе взібе, насцить у квас і спалить хату, а може й небо голубе. Побачиш ти крізь арматуру, і ось настала кари мить. Везуть тебе в прокуратуру, на 40 год тюрму садить. Бо у держави 3 стовпа – церква, армія, тюрма. А 4-й стовп – Данилич, батько нації Кучма. Ех, давно минуло літо, приєзібраний врожай, пики бито, стіл накрито, і проливається за край. По одній, по другій, третій, чарки повні, сейфи теж. У просторім кабінеті, в глибині державних веж, ідуть засідання чергові,
засіда нобілітет. Попільнички барокові, за столом, під столом лежить кастет, і батько дивиться очима і прозріває майбуття. Розквітає Україна. Але, блядь, перечуття. Отакий Данилович. Є, власне, Данилович один. Це цикл про Кучма почався з неї. Наснився сон, ніби в саду. Докладну бесіду веду. Не з ким-небудь, а саме з ним. З гарантом юності моїм. Він постарів, але не здав. Багатовекторний удав. Спокійний, мудрий господарник цей сад ростив і доглядав. Згадали з ним, як я малим почув із радіо новин. Алярм на Тузлу ворог вліз. Пірнув гарант, мов сокіл вниз. Крізь чорні грози пролетів, мов куля, мов локомотив. Вогнем і громом перемовин чухонця злого розгромив. Були часи, не то що щас. По гривні долар, теплий газ, соборне пиво в гастрономі, а в бочках архаїчний квас. Часи, коли я був малий, як мишка, блідний і худий, і Леонід Данилич Кучма, і Конституції сувій, моя античність, мій троян, мій поліс повний громадян. Блідих, голодних, диких, злих, але прикольних, молодих. А нині Цезаря забули, не робе з пивом гастроном. Кацапи Тузлу наїбнули, гримить кривавий метроном. Ну що ж, Данилич, прощавай. Та я не п'ю, ех, ну наливай. Протерли чарки, налили, а в небі Кравченка орли кружляють тихо над Печерськом. Стоїть держава, здобули. Отака от історія. Я хочу підкреслити, що як поет Кучміс не в політичному смислі, а в такому, ну якби в культурно-антропологічному. Епоха Кучми – це цілий естетизм, дуже потужний, він фактично майже ну, не досліджений. А насправді це дійсно цікаво, ці всі кабінети в шпоні, сейфи державні з бухлом і документацією державотворчою. Зараз це працює вже трошки не так, якось більш прогресивно. От, а тоді факси гриміли в кабінетах, це було так матьоро, довго. От. І, ну, я не тільки Кучміст. У мене є також спортивна лірика. Для мене в житті важливо і алкоголь, і фізкультура. Причому рівнозначно. Але і там я якби не перебачую. Тому я пишу і про бухло, і про гантелі час від часу. Зараз я знайду вам парочку з фізкультурної лірики. Зараз момент. Іди знайди там пару секунд. Що ти шукаєш? Та фізкультурну лірику, гантель там, біцуха, біцуха. А, біцуха, зайшов. Біцуха. А, так і називається короткий вірш. З таким трудом накачена біцуха зійшла на пси в богемних піздіжах. Замовлення почути краєм вуха гудешин квас і ходять по ногах чиїсь кросівки, часом навіть руки. Пролите пиво, тютюновий дим, розбили пики, зіпсували брюки старі чорти нахабом молодим. І я сиджу підвипивши сумне, без окулярів, а відтак дурне. Налий мені полтос, мон колонель, на мій рахунок продаю гантель. Отак от. Сизука, подивися. 17. Фізуха. Ну, рима така сама дебільна. Качаю прес і рву біцуху. Турнік караю через день, люблю її свою фізуху, стою від неї, наче пень,
міцний, спокійний, дерев'яний, твердий і щільний, як обук. Я фізкультурник полум'яний, качок, кросфітер, сильнорук. Бухла не дуже то вживаю, бо меланхолія бере. Занадто вже переживаю все те, що так мене їбе. Також я пишу типу таку навколо науч-поп таку поезію. Іноді прочитаєш що-небудь, мабуть, прикольному науковому сайті, що робиться в науці. Про мозок от прочитав. І написав віршик під назвою «Функції». Ех, ви функції мої, мозку головного, що сформовані були для життя важкого. Був би просто мозочок, все було б простіше. Чи, приміром, хробачок. Ось чудова ніша. Тихо повзаєш собі і не рефлексуєш. Без очей лежиш в пітьмі. Отже, не очкуєш. Отак от. І також у мене така драматичні взаємини з вусами. Я то відрощую такі вуса прикольні. То там бачу, кози застріють зранку. Ну, шесть якась, типу, я їх зволюю. Потім знову. Ну, типа, і ну, з бородою так само. І я написав от вірш «Борода». Надоїла борода і набридли вуса. Поголю свою мармизу та й піду в топлюса. Як знайдуть, то не впізнають. Що за анонім? Збережу свою приватність, спокій та інтим. Потім ясно розберуться і нумо двіжувати, наливати, поминати, а тоді ховати. Але всього не сховаєш. Вуса й борода розрослись по всьому світу, горе не біда. Циклопічні вуса в небі, в лісі борода. Анонім на кладовищі, в полі череда. Ти ж контролюй, Мочарук. Контроль. Так, а є у мене гурт «Порятин» нещодавно випустив альбом під назвою «Тантра». Там є пісня, вона називається, ну, «Пиздюки». Так називається пісня. От, ну, вона так називається, що вірш такий є в цій книжці, під назвою «Пиздюки». Це такий дадаїзм і бруталізм водночас. Зима скінчилась дрова. Життя прекрасне, зима хуйова. Весна буяє, розквітла груша, життя прекрасне, зима не дуже. Настало літо, вода прогрілась, життя прекрасна, зима десь ділась. Аж ось і осінь, гівно, повидло, життя все гірше, зими не видно, і раптом знову зима проклята. Життя хуйове, холодна хата, зима за сраку, коза собаку, замерзли нетрі і ставки. Пишу віршами свою балаку і виють вітри. Пиздюки. Так. Також я люблю піднасрати Фейсбук в коменти. І що-небудь таке некомпетентне, якби опис заявить, а сам не шариш, знаєш, а мочиш. От. І це такий от вірш називається «Експерт». Це, власне, воно про себе. Я диванний експерт, і моя експертиза проста. Розбираюсь в диванах, а в іншому не розбираюсь. Компетенції паросток крізь подушки пророста. Ні на що, крім диванів, ні про що, крім диванів, базарити не намагаюсь. Мій дивановий досвід глибокий і вкрай непростий. Не один екземпляр цього діла я вже протирав до паркету. Я диванний експерт і прихильник простого сюжету. Не пиздіти хуйні взагалі і змивати кльозету. Отак от. Ще є професії обділені. Поети не пишуть часто про сантехніків, не пишуть про електриків, про деяких лікарів не пишуть. Наприклад, про патологоанатомів. От коронер. Прекрасна професія. Я написав вірш, він називається «Коронер». Звучить він так. Ну, коронер – це той, хто потрає мерців і дивиться, що це, ну, він, ну, вмер. Ну, так. Коронер. А чому у вас, шановний, раптом такі ноги сині? Так дуже просто, мій коронер. Бачиш хвацькі вила в спині? Бачиш, як вони стирчать, стрягли в спину і мовчать? Бачу,
дуже гарні вила. Це ж яка потрібна сила, щоб встромити крізь рюкзак вила в спину. А відтак, вийму їх, напевно, друже. Вила в спині – це не дуже. Також я, наприклад, ну, знову ж таки, у гурту «Порятин» є пісня «Криптошансон», українською мовою мало тюремного шансону. Не знаю чому. Тому що це якась така, напевно, урбаністична тема району, на тюрячку прилетіть, типу. А селюки, типу, не сідають в тюрму, я не знаю чому, типу, і не співають про це пісень. Ну, ми вирішили написати пісню під назвою «Криптошансон». Вона дуже примітивна, як і годиться, якби, для, ну, жанру. Посадили пацана на тюрягу. Ні за що. На 10 год, бідолаху. Дуже їсти захотів. Вкрав яйце і запалив пацана поліцейський патруль. Той патруль його давно пильнував, слідкував за ним щодня, полював. І схопили на яйці поліцаї молодці і судили за яйце пацана. І сказав йому старий прокурор: «Бачу, ти, пацан, нормальний, не вор. Просто їсти захотів, крав яйце і залетів на тюрму на 10 год строгача». А пацан його питає: «За що? Може, якось порішаємо чи що?» І налетіли мусора, і порішали всі діла, і розпиздячили лице за яйце. І налетіли мусора, і порішали всі діла, і розпиздячили лице за яйце. Бачили, що в мене є ще типу, шанс трошки прямо? Я війшов у смак, знаєш? Прикольно. Знаєте, хто бував в дитинстві в селі на картоплі? Це жесть, коротше. Лишає, типу, вставку можна підхопити, пику можуть під клубом розбити. Ну, типу, на молотарці може випасти з комбайна в якусь січко-різку, там тобі ногу одріжуть. Там життя складне. Я колись теж їздив до бабусі в село і захворів на лишай. Лишай страйгучий. А в тому районі, де село, там так базарять, знаєте, лешой. Ну, типа, ну, не лишай, як люди, а лешой, стрегуч. Да. І, типа, я написав вірш «Стрегуча лешой». На картоплю поїхав здоровий, а з картоплі вернувся больний. Підірвала мене барболя, став зелений, хріновий, худий. Пролежав цілий рік у лікарні, варікоз і артрит, прощавай. Побороли психічні хвороби. Та залишився стрегучий лешой. Я пройшов крізь страшні процедури, крізь аналізи калу пройшов. Катувала мене професура, клізма в сраці на череві шов. І через рік припинилася мука. Став здоровий і крепкий бугай. Подолала хворобу наука. Та залишився стрегучий лешой. Терапевти мене полюбили. Травматолог хотів синовить. Медсестра на собі оженила, обіцяла борщу навалить. Я проблем зі здоров'ям не маю, оксамитова шкіра блищить. А лешой, я на згадку лешою, на потилиці трошки свербить. Я люблю спілкуватися з дуже різними людьми, з протилежними часто поглядами, політичними в тому числі. Настільки, що я можу опинитися на якомусь типу ультраправому скінхедському концерті жестяковому, а з іншого боку поїхати на якийсь класний, типу, лівацький супер-ЛГБТ-двіж Маріуполь, типу щось таке. І там, чогось мене, типу, ніхто не пустить, я не знаю. А я збираю таким чином, ну, якби антропологічний матеріал, бак посів, типу, і пишу про цих людей вірші. Значить, вірш називається «Колискова», от про цю діхотомію. Марші правих активістів, рейвах лівих офензив, битви смислів проти змістів, тільки спить житломасив. Спить трансгендер на борщагі, на лісном дріма скінхет, тихо в приспаній увазі пиздить хтось велосипед. І спочиває офензива, квір, резистенс і молитви, ніч, балкон, думки, два пива, і підарасяться коти, і час такий, що треба мати хуй. Ікону і кастет, а також гендерні гранати проти расових ракет. І причаїтись на балконі, і пильнувати на район, бо у цьому Вавилоні я один, а вас мільйон. Обгорнуся рушниками, ляжу п'яний в будяках,
Ех, заживемо ні хріново при нації квір більшовиках. Так, це про моїх друзів, коротше. Це все от поки що, ну, хуїрика. Лірика вона така сльозогідна достатньо, навіть не знаю. А є у мене, я так ще цікавлюся скандинавською міфологією. Мені приснився дебільний сон про те, як, ну, типу, бик обичний бухає з скандинавським богом на ім'я Геймдаль. Це такий класний бог, коротше, скандинавський, симпатичний. Ну, не буду вдаватися. І, значить, це називається поет. Така бича скандинавська сага коротка. Це ти поет? Да, я поет. Так, а скільки, Вася, тобі лет? 700. Але не лет, а год. Так, ого, це єбет. Мене єбе, бо я Геймдаль, у нас богів своя мораль. Єбать ти бог, як бачиш так, я думаю, що ти мудак. А я не думаю, я знаю, що нині когось покараю, і мозок твій піде на харч, хто нічним свиням все пробач. Лунають дзвін і вий Фафніра, болючий зойк і ось квартира, де пили разом бог і бик, почула передсмертний крик. Чому Ікдрасіль проростає через цикльований паркет? Чому по стінах кров стікає? Це просто Вася, бог, поет. І є така штука, от у нас сьогодні буде 21-й концерт у гурту «Юкіс», і є пісня під назвою «Гробки» на цей текст, ну, ми її цю пісню не привезли. От, а вірш я прочитаю. Всім, хто пропадав на кладовищах, відповідні дні, ганяв циган і в дитинстві пиздив цукерки з, ну, з могилок. От. Гробки. Країна гробків і обжинків, а в ній від тюрми до труни, в церквах і під'їздах будинків готучно стоять пацани. Вони в обладунках спортивних, районна кіраса блищить. Субої псалмів седативних розкриють пророцтво за мить. Трусторі про те, як герої відпустку беруть на гробки. Пірнають шаманські запої, берсеркери і парубки. Кургани й могильники рясно политі бухлом пацани. Питання які-то, кому що не ясно, дожили їбать до весни. Хотілося тихо померти? Звертайтеся після гробків. І після такої оферти я метафізично упрів. А також є, у мене є кілька знайомих расистів, переконаних. Ну, вони думають, що вони білі, а насправді вони бурякові. Я ж їх бачу, типу, я кажу, чуваки, ви ж бурякова раса, плекайте велич бурякової раси, подивіться на свої рила. Ну, вони поки не привикли до цієї ідеї, коротше, про велич бурякової раси. Я написав вірш про цей такий дивний расовий конфлікт серед буряків і баняків. Називається «Чувак». У нас тут расовий конфлікт. Дві раси б'ються люто. Тут баняки і буряки. І погляд мій прикуто до битви рас, війни пород, луна, левиний рик і баняковий пренарод. Жахлива драма, крик. Але ж і буряки не сплять, готують свій реванш. Побачив раптом баняка, гаси його, їбаш. А посеред буремних хвиль стояв один метис. В очах журба, на серці біль, смертельний страх затис. По мамі він простий баняк, по батькові ж буряк. А ідентичності нема, точніше є чувак. І ось убили чувака. Порвали на фрагменти, ще й розірвали піджака на мікроелементи. Отак доводить до труни чувацька ідентичність. Погнили в полі кавуни. Людська недовговічність. Можливо, щось із лірички такого, типу, дійсно. Є такі дуже... Я люблю взагалі коротку форму, це мене Гончарук примушує писати подовше, щоб книжка товща була. Я так іноді пишу просто про вікінгів, от, наприклад, «Сверд», коротка форма. Це лірика, це вже така. Ось вікінг, який не потрапив у Вальгалу і жив до 100 років, бо всіх подолав. Так мало-помалу пропала Вальгала, вона занепала, і світ занепав. Щоб вічно в руках Каролінга тримати, треба програти. Треба програти.
будка. Це про безсмисленість алкоголізму, як ну, чогось помічного. У нас на районі є будка стара. Ремонтом життя промишляє вона. Приносиш життя і здаєш у вікно. Взамін забираєш сирок і бухло. Сідаєш на лавку або на пеньок. Життя ремонтують, стучить молоток. Рехтовка, покраска, заміна мастил. Бухаєш на лавці і більше сил. Ти в доброму гуморі, все ніби ок. Допито пляхан, закінчився сирок. Ідеш до вікна забирати життя. А будка не робе мої співчуття. Так, прочитаю вам. Ой, є такі сльозогінні, що щось не хочеться їх читати. Жесть просто. Зараз заплачу. О, є у мене Twin Sticks. Можливо, ми сьогодні навіть будемо його виконувати у вигляді пісні, але я не впевнений. Twin Sticks — це для всіх, хто пам'ятають телесеріал Twin Peaks. Ще в чорно-білому варіанті в телевізор Садко, типа там в 92-му році його показували по якомусь Останкіна. Я в селі, коротше, з бабою старою своєю сидів, втикав Девіда Лінча, бо це там, ну, типа, сходила взагалі з розуму від цього треша, типа, а я полюбив з тих пір Девіда Лінча дуже. Потім ще світло вирубали постійно. От, і знову ж таки, типа, вже Даніловщина, чи Леонід намічався там на горизонті політичному. В общем, Twin Sticks. Мертвий козацький дембель в кульку. Замість Лори Палмер на березі з соколами Рівер. Замість агента Купера інспектор дільничний в костюмі на розмір більшому. Замість Джорджа Герберта Вокера Буша старшого. Хитра мармиза обранця нашого другого. І Леонід Онілович з довгим веслом перевізника дивиться в темні глибини дикого Рівера. Соколами Рівер Стікс з телевізора древнього, що протікав вечорами крізь наше тодішнє життя. Купер пропав у вігвамі, а разом із Купером знову пропала електрика в домі навпроти. Є також вірш про дружбу. У мене є товариш, це фікус мій. Він у мене живе, Федір, його звати, з 2004 року. Я його вожу, от я живу, вожу фікус з собою, як Йон Кіллер, коротше. От. І я його люблю, а іноді так поїдеш, а він стоїть на підвіконні, йому, ну що, полив, він тиждень простоїть, якби похрив. А все рівно відчуває, що, типа, що ж, блін, нехорошо лишати фікусу так от. Я написав про нього вірш. У ранковому вагоні їдуть me, myself and I. Вдома фікус у вазоні мовчки каже, постривай, ти лишив мене самого на порожньому вікні. Я рослина, і що з того, не лишай мене в тоскні. Подивись на моє листя, як росте моє гілля. У ранковому вагоні їдуть me, myself and я. Сьома ранку, крізь фіранку, плаче фікус у вікно. Де ж ти дівся, мій товариш? Дочекаюсь все одно. Так, де дівся Гончарук, наш видавець класу? Прочитаю. Ще в мене теж драматичні взаємини з велосипедом. Йому 20 год, і він мене рятував там безліч разів. І взимку, коли в мене не було машини, я там живу на приватному секторі, мене кусали собаки, я там кидався в собаки. Типа, ну жесть, це велосипед, і причому він ніколи не ламався, і в нього одні ті самі, ну коротше, колеса, все те саме. Типа, він, ну, типа, робить досі. Я присвятив йому маленький трагічний вірш. «Велік» називається. Я живу з велосипедом, це мій друг, товариш, брат. Возив він мене по світу, невгамовний апарат. Я лише кручу ногами, навертаю педалі. Тільки курява за нами у пилюці сандалі. Велик мчить, і сонце сяє, педалі старі кручу. І потрапляю під автобус. І зникло все, і я мовчу. Ну чому, чи я ще там парочку? Да. Чи є скільки? Ну, кажи. Ще... Да? Я, коротше, колись пішов на йогу п'яний. Ну, типа, мені кажуть, Семисюк, іди на йогу, тобі буде, ну, нормально.
я щось, клас, типу, йога, дійсно, прикольно. Ну, я бухав вечором, типу, з бодна такого навалений прийшов, йога, де ж став раком, коротше, упрів, ну, жесть, так, все так потім боліло, ну, мені не понравилось, коротше. І я написав вірш про йогу, інструкція називається, по-моєму. Да-да-да, про осани, ну, про алкоголізм і про йогу, інструкція. Еволюція і смерть, смерть та еволюція. На столі стоїть стакан, а в голові інструкція. Ці інструкції конкретний алгоритм дій. Не чекай, поки наливіть, наливай і пий. І другим пунктом, дрібним шрифтом, іде пересторога. Краще йогою займися, бо рішає йога. Закрутіть страшну асану, прокачайте чакри, бо від чарки і стакана алкосимулякри дещо знижують майбутню якість некролога. Прочитав? Тепер закусю. Вся пересторога. Вірш присвячений Дмитру Носорогу. Це такий скінхед першої хвилі олдової в Києві живе. От. Абрис називається. Ти ромпер-стомпер, ти скінхед. Старої школи хуліган. Бен Шерман, виїзди, мопед, алкаш, спортсмен і наркоман. Ця альфа взята на розвалі за 300 гривень, повезло. Та інші докерські деталі, мужицьке субкультурне зло. Простий антисистемний абрис, забите тіло на лапшу. На стіні пляма, на спині пляма, тобто напис. Підходь поближче, укушу. Так, Гончарук, ну що мені робити? Ну, я все за цю книжку прочитаю. Є в мене теж, типа, ну, античність, це моя слабкість, особливо Рим. І іноді і варварами цікавлюся теж. От називається капслок про пізню античність, таку германізовану. Одоакр пожере Теодоріха. А можливо, якраз навпаки. Алемансько-тевтонська моторика, лангобарди несуть клумаки. Із кремосаксом порубана спадщина, а цицероном підтерте дупло. Лангобарщина і алеманщина, волохате бургундське мурло. Насувається і придивляється сьорбаюшку з античних кісток. Ще й у штанях ходить не стидається. І вживає рунічний капслок. Що ж, на цьому буду закінчувати. Напевно, я прочитаю найкоротший свій вірш, він теж присвячений античності. І називається він «Інбулза». Це книга скарг і пропозицій. Де скарг – германський ватажок, а пропозиції – це патрицій. І у обох – культурний шок. Дякую. Отже, ми на цьому завершуємо. Ви можете придбати книжки у нас, підписати у Семисюка. Він це дуже довго робить, тому нам треба раніше закінчувати. Або ну, підійти там на от перший стенд, він наш, перший намет зеленого кольору, ліворуч. Це люта справа, там є інші книжки. Можете це зробити тут, можете пізніше. Нам, в принципі, теж треба вже бігти. Бігти і покурити.